Рухаємося до Авдіївки. Це найбільш такий зараз складний район ведення бойових дій. Про нього, відповідно, говоримо найбільшими. От Костянтин Машовець звертає увагу, знову ж таки, на північний район. Тут на північний відрізок фронту від міста в районі Красногорівки, Степового і залізниці, яка не використовується, але розділяє наразі фронт. Фактично, і є ця залізниця лінією фронту. Ну, от і, власне, вказують, що на ділянці приблизно в кілометр, ось по цій ділянці ворог вийшов на залізничний насип і продовжує тиснути у південно-західному напрямку в районі населених пунктів Степове і Бердичі. Ну і от пише про те Машовець, що противнику вдалося взяти під контроль позицію Терекон, відмітка 230 так, метрів над висотою моря, над, от, власне, тут, де я позначку поставив, Терекон і розташований. І, от, власне, цей пагорб, він є зараз фактично місцем таких жорстких боїв. Контролюють переважно підходи до Терекону росіяни, а от з півдня від коксохімічного заводу точаться бої. Ну і вчора писав Машовець про те, що по суті, бої вже йдуть саме на території або на підходах до Авдіївського коксохімічного заводу, що доволі таки неприємний факт і обставина. Відкинути ворога зараз звідси не вдається. За Терекон, от за Тереконом вже, очевидно, росіяни окопалися. Він тут їх захищає, цей пагорб. На сам пагорб вони не вилазять, бо він прострілюється, відповідно, проглядається і їх там легко знищувати, зачищати. Станція Орлівка в цьому сенсі є, або село Орлівка, навіть не станція, або залізниця проходить поруч. Село Орлівка тут в цьому сенсі є важливим і ключовим. До нього залишається близько 5 кілометрів. Чому так? Чому важлива Орлівка? Так, тому що від Бердичів через Семенівку, через Орлівку, згодом повз Ласточкини, йде дорога на Авдіївку, якою забезпечують якраз підрозділи, які тримають тут оборону. Тому з логістичної точки зору це село і є фактично метою руху ворога. Тобто вони мають завдання прорватися в район Орлівки і перерізати, паралізувати там рух по усіх шляхах і дорогах на Авдіївку. Бутусов, якраз Юрій Бутусов описує детальніше ситуацію і бої, які розгортаються і в районі Красногорівки Степового, і на південь, в районі, власне, Северного водяного опитного. Ми зараз туди ще перейдемо. Пише він таке, що 25 жовтня, чи станом на 25 жовтня, російське командування продовжувало штурмові дії по всьому периметру оборони Авдіївки і по вузькому коридору від села Красногорівка, північніше міста. Російських піхотинців накривали з усіх видів зброї, противника добре проглядають. Росіяни провели ротацію та заміну вибитих штурмових підрозділів і кинули у бій резерви. Всі атаки безпосередньо на Авдіївку підрозділи 110-ї механізованої бригади успішно відбили. Справді, ми не бачимо за минулу добу якихось значних проривів, просувань ворога. Фактично, йде мова лише от про вихід на ділянці в кілометр на колію в районі села Степове, але не перетнули цю колію, і це просування, ну, буквально якісь 2 сотні метрів максимум уперед, не більше. Однак обстановка північніше Авдіївки, пише Бутусов, серйозно загострилась. Попри великі втрати, російські штурмові підрозділи, загони північніше Авдіївки просунулися вздовж залізничної колії і зайняли район шириною до кілометра, намагаючись розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сил і подальшого наступу напрямку Степове-Бердичі і промзони Авдіївського коксохімічного заводу. Це дуже серйозна загроза, яка потребує максимальної уваги, і ворог сподівається закріпитися в заводській забудові, отримати плацдарм таким чином для заходу в місто. Південніше Авдіївки російські війська продовжують атаки з метою захопити в районі села Опитне піщаний кар'єр. Ясна ситуація, ясна картина, розуміють всі, якби, наміри ворога наші військові, про них пишуть абсолютно прямо, і от бачимо, що дійсно, якщо ми глянемо на район Терекону, то до коксохімічного заводу тут залишається якраз залізниця, яка пролягає між Тереконом і заводом, ну і це буквально от дуже невелика дистанція, дуже невелика відстань, менше кілометра по прямій, і саме туди прагнуть окупувати
окупанти дістатися, тому посилають все нові і нові загони туди на штурми. І Бутусов пише про те, що вибито значну частину тих підрозділів, які ходили в штурми минулого тижня, позаминулого тижня. Отут з боку ворога 114-та окрема мотострілецька бригада діє, тут 277-й стрілецький батальйон. Їх поповнюють, їм на підмогу присилають нові резерви, і росіяни тут не щадять абсолютно нічого заради поставленої мети відрізати Авдіївку. Самі ж вони описують ситуацію так, що північніше укріпрайону, оце Воргонзо пише, при підтримці артилерії і авіації закріпилися на Териконі поблизу Степнова, ну, про це ми говорили, і розширили зону контролю залізничної гілки біля цього села. Тобто фактично збігаються дані у цьому випадку із нашими джерелами про південний Отафас і фланг якраз ведення бойових дій в укріпрайоні Авдіївки. Пишуть вони про те, що певне просування в росіян було сіверо-восточної Первомайського. Ну, це дорога з Водяного в бік Первомайського, тому відповідно і про ці просування нам відомо, тому що і в попередні дні на мапі Діпстейт такі зміни з'являлися. Якраз поблизу водойми по дорозі росіянам на кількасот метрів вдалося просунутися. Однак пише той же канал Воргонзо ворожий про те, що в цьому зруйнованому населеному пункті Первомайська ситуація для українських оборонних рубежів неприємна, але далеко не критична. І в той же час згадує про те, що українські підрозділи провели успішні контратаки від Авдіївки в район Спартака. Це от інший шлях на Авдіївку з боку Донецька, з півдня. І тут вдалося стабілізувати ситуацію, відкидати ворога. Авдіївку весь цей час постійно, що називається, утюжать з неба, тобто скидають і каби, і ракетами атакують з повітря ворожа авіація. Саме місто безпосередньо обстрілює постійно. І попри це в місті залишається приблизно 1500, трохи більше, 1600. Віталій Барабаш знає точне число, якраз, власне, голова адміністрації військової міської, просто таки людина теж дуже міцного характеру і сталевої волі. Досі Віталій Барабаш залишається в Авдіївці, попри те, що там, ну, просто абсолютно пекельна ситуація. І ось він не раз нам говорив про те, що 1600 людей приблизно залишається в місті, відмовляється евакуюватися, і раз по раз з'являються відео з цими людьми. Часто це старші люди, але є такі доволі молодші і активні, які могли би виїхати і продовжити своє життя зараз де-інде, а не в Авдіївці, яка руйнується на очах, де просто можна загинути будь-якої години і хвилини. Попри це, ті люди свідомо не виїжджають з Авдіївки. І ось зараз ми подивимось відео, власне, де почуємо голос і позицію цих людей. Після цього нам, напевно, що багато що стане ясно. От дивимось. Остаетесь в Авдіївці? Нікуди. З 14-го року. І нормально, да? Така жизнь. Сьогодні ж були прильоти крепкі. 7 ракет. 7 ракет було? Угу. Вообще клас. После часа ночі. А? После часа ночі. І по мирному населенню стріляють, да? Не видно. Не видно. Но огненные вспышки трясло хорошо, окна повылетали. Так, я смотрю, тут окон вообще нету. А ну мы же заделываем, где живем, поэтому они вылетают. Ну, да. Ну ничего, эвакуироваться никто не хочет. Мы не хотим. Понял, понял. Евакуюватися ніхто не хоче, ми не хотімо, відповідає з усмішкою ця жінка, доволі весело, і бачимо, вона зберігає якийсь такий невротичний, але бадьорий стан духу, скажімо так, і при цьому всьому, от, власне, стверджує, що вона не знає, чи по цивільному населенню, чи не по цивільному. Стріляють 7 ракет, вночі прилетіло, вікна повибивало, були якісь вспишки, а по кому били, я не знаю. Ну, називають таких людей ждуна, ми знаємо, що їм байдуже насправді там, хто контролює, яка армія, яка влада в місті. Вони якби індиферентно до всього цього ставляться, а може навіть і готові вітати російських окупантів, авдіївці. Тут у цьому випадку ми не можемо звинувачувати точно, бо позиція людини така до кінця незрозуміла, розмита, але не хочемо ми евакуюватися, хоча, ну, всі розумні, так мовити, аргументи, вони свідчать за те, що треба виїхати з міста.
просто рятуватися від війни, від цих ракет. Але ну, настрій, інтонації ми побачили, почули, зокрема, цієї мешканки Авдіївки. Кожен тут може свої висновки зробити сам.